Наша зустріч буде в режимі запису. Давайте покажу вам нашу дисципліну, власне, що представляє собою клінічна фармація, фармацевтична опіка. Ось наш лікар НМУ. І тут пішло, починаючи з першого модуля. Тобто, взагалі, у нас там близько 46 тем, звичайно. І дуже хотілося б, щоб ці теми були абсолютно, ну, скажімо так, практично необхідні. Ну, якщо ви знаєте, останнього часу були досить серйозні зміни взагалі в нормативній сфері. І це стосується тепер практичної діяльності клінічних фармацевтів і фармацевтів взагалі. Ну, по-перше, з минулого року, з серпня місяця, згідно наказу, за 6 місяців будь-який фармацевт може стати клінічним фармацевтом. Тобто, що раніше не було. Тобто курси спеціалізації 6 місяців, цього досить, щоб стати клінічним фармацевтом. Зараз у нас на курсі знаходиться 8 фармацевтів, деякі з них працюють анестезіологами, тобто у них подвійна освіта і лікар, і фармацевт, деякі працюють в фармкомпаніях, деякі вже працюють на посадах клінічних фармацевтів в закладах охорони здоров'я, тобто лікарні зараз повинні обов'язково створити відділ інфекційного контролю, а основним фахівцем відділу інфекційного контролю є клінічний фармацевт. Тому зараз всі лікарні шукають собі клінічних фармацевтів. Оскільки їх готували дуже мало, як ви розумієте, їх знайти зараз практично мало реально. Тому ми і, мабуть, інші вузи почали готувати із загальних фармацевтів клінічних фармацевтів. Ще раз кажу, за 6 місяців. Тому те, що ми розглядаємо на 4-5 курсі, воно вже готує, в принципі, до роботи як в аптеці, в плані клінічної фармації, фармацевтичної опіки, так і при бажанні отримати спеціалізацію клінічного фармацевта, працювати в стаціонарі. Ну, щоб ви розуміли, ціна питання, тобто зараз зарплата як і початкового лікаря, як і клінічного фармацевта, це 20 тисяч гривень. Ну, а далі вже в залежності від того, як людина працює, хоче вона працювати чи ні, то там вже різні включаються надбавки і все решта. Але це ж одна справа – це в аптеці, на ногах. Інша справа, як ви розумієте, працювати в лікарні – це мультифахове спілкування. І при цьому абсолютно, скажімо так, робота нагадує практичну роботу лікаря. Єдине, що там не стільки огляд пацієнта, скільки разом з лікарем проговорювання питань фармакотерапії певних пацієнтів. Ну, це щодо, так сказати, перспектив і щодо, що дає дисципліна клінічна фармація. Раніше, як ви завжди знаєте, там були якісь контрольні роботи. У нас контрольна робота зараз полягає в тому, що от у вас перший модуль, ви прийдете, це буде 16 тем. Ці 16 тем стосуються переважно загальних питань клінічної фармації. Тобто, в принципі, найбільш складне, що є, але якщо зараз я вам ще допоможу, як полегшити цю участь. Власне, контрольна робота полягає в тому, що ви можете хоч сьогодні, хоч завтра вже зайти на лікар НМО і відповідати на задачі, тести, таким чином напрацьовувати бали, які потім вам стануть в нагоді, коли ви прийдете на сесію, та й взагалі ви вже будете володіти дисципліною. Тому захочете зараз, захочете після того, як складете крок, тут уже чисто залежить від вашого бажання. Тому от, власне, ті два питання, які я хотів вам обов'язково озвучити. Перше, це те, що клінічна фармація, вона зараз активно розвивається і дуже затребувана, ще раз кажу, лікарнями, закладами охорони здоров'я. В подальшому, я думаю, що буде в нас, як і на Заході, розвиток клінічної фармації в амбулаторній практиці, тобто коли той же самий контроль антибіотиків, контроль антидепресантів, це речі, які регулюються разом з фармацевтом. Ну, для цього є вже на Заході там чітко розвинуті і є нормативні документи. У нас це поки що в стадії розвитку, хоча індикатори якості по призначенню антибіотиків в первинній ланці, вони вже є. Тим чином, роль фармацевта для призначення лікарем антибіотиків вже є і в стаціонарі, і в первинній ланці. Оце так, в двох словах. Ну, що ще в плані цікаво,
Знову ж таки, я буду надсилати цю лекцію, тобто відео цієї лекції. Ну і одразу хочу сказати, що в нас є YouTube-канал. Я думаю, зараз на багатьох кафедрах він є. Ну, наш YouTube-канал досить великий. Зараз давайте я вам його покажу. Посилання на нього я також надішлю. Так що. І тут, ви бачите, ми створили окремий YouTube-канал для тих, хто в нас на спеціалізацію зараз. Так? Але саме для дисципліни клінічна фармація, фармацевтична опіка, давайте покажу. У нас є окремий канал для «Спрацюємо над магістерською роботою», тобто ми навчаємо, як писати магістерський, тобто як писати огляд літератури, як набрати матеріал, як обробити дані анкети. Ну, в принципі, щоб ви розуміли, у нас взимку захистило 46 магістерських робіт заочної форми навчання, і зараз готується 16 робіт. Таким чином, 62 роботи в нас в цьому році на кафедрі виконуються з клінічної фармації. Нам зараз трошки обрізають на наступний рік. Ну, у нас буде ті, які зараз прийшли вже на четвертому курсі і будуть на п'ятому курсі захищатись. От ми набрали, нам дозволили не більше, ніж 40, тому що і вже набрані повністю всі бажаючі писати магістерські роботи. Тому я до того веду, що це, в принципі, і у нас цікаво писати, і легко. От, це от канал про я працюю над магістерською роботою, а ось канал, ще секундочку, ось лекції з клінічної фармації, фармацевтичної опіки. Там, якщо не помиляюсь, близько 70 лекцій зараз є. Ну, де ми почистимо, залишимо лише. Я вбачаю, це запустив свою лекцію. Тому. Ну, от зараз я поняв, скільки тут. Ну, це все лекції з клінічної фармації і фармацевтичної опіки. Вони всі будуть доступні вам, так що зможете переглядати. Ну, от, власне, те, що я хотів сказати. Тепер готовий відповісти на запитання. Ну, тоді я зупиняю запис. Можливо, будуть запитання без запису. Доброго дня. То підкажіть, в цьому семестрі в нас немає ні контрольних, нічого. Ми просто лекції прослухаємо на наступний семестр, правильно? Ні, ви не просто прослухаєте лекції. Контрольна робота буде полягати в тому, що ви, готуючись до сесії, зайдете на лікар НМО, будете вирішувати тести, це оцінні задачі, які є там на лікар НМО по клінічній фармації, фармацевтичній опіці. Модуль 1, 16 тем. Ага, добре, дякую. Прошу.